давно зібрось гордіться, от мене варлятом заспітав. І туди є вухарі ремінка, а тривят діла мені отдала. Та нема таких вершин на світі, щоб стояли вище матерів. Як дітей кличеш ти недремно, то не розмахнеш так краплини поту. Що ж, прислів'я мовить недаремно, хто не мав дітей, не мав клопоту. Як зростуть, то скільки дум уненьки і тривог за кожне їхнє діло. Голова боліла від маленьких, від дорослих серце заболіло. Але що ті клопоти й тривоги? Бо хіба і щастя мені зрівняти, як дитя, зіп'явшися на ноги, перші кроки робить по кімнаті, як почуєш ти вперше «мамо», як до школи поведеш за руку, як уже одержиш телеграму «мамонько, вітаю із онуком». Дарувати ті цвітіння рясту, сині гори, неспокійні роки, хто не мав дітей, не звідав щастя, той долею обкрадений навіки. Слово від імені батьків має Гмир Володимир Дмитрович. Дорогі товариші, саме найперше слово від батьків мені хотілося б подякувати нашим вчителям. Вчителям всім без винятку, вчителям всім без вибіру, всім персоналу обслуговуючому, нашим кухарочкам, нашим підробітницям, нашим бібліотекарям, нашому завгоспу все-таки, який вчасно приносив нам м'ясо нашим діткам. Діти, дорогі наші діти, дозвольте мені від щирого серця, від усіх батьків, приєднатися до самих найкращих ваших цих всіх побажань, а вони всі були дуже чудові, і побажати вам, саме найперше, щоб ви пройшли по життю так, щоб рядом з вами були люди, і ви замічали людей, дивились і приділяли увагу і старішим, і меншим, і таким, як самі. Щоб ви були людяні, саме найперше. А будете людяні, будуть вас всі поважати. Щасти вам, вдови. Щасти вам саме з цього найкращого. Саме-саме найкраще, що може побажати батько, мати. Ну, а саме найкраще, ще я що побажаю, щоб ви не забували про нас, про батьків. Не забувайте школу, не забувайте вчителів, не забувайте нікого, не забувайте своїх односельчан. Розгледайте себе, як птиці з їзда. А все-таки село, наше село, рідне село, ви повинні не забувати. Я хвилююсь, вибачте, будь ласка. Всього найкращого. Спасибі нашому батькові за те, що знайшов собі силу і мужність виступити. Доки батько живий, доки мати жива, поспішайте сказати найдорожчі слова. Рідна мамо, живи! Рідний батько, живи! Найдорожчі для мене – це ви, тільки ви. О, прекрасна мить, неповторна мить! Ви, батьки, до дітей своїх підійдіть, поцілуйте їх, обніміть, привітайте. Успіхів, долі і щастя ви їм побажайте. Матір шанувати, той буде в мирі і злагоді вік вікувати. 3-4.
почула, а не ті крапельки сльози. І крізь образи, і розлуки, печаль дітей знов нас тече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Мати Катерина Васильівна Колодна. Так, іди сюди, так, іди сюди. У Василя Андрійовича Симоненка є такі рядки. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги. От і виросли наші сини й дочки. Виросли з ними і наші турботи. І так хочеться, щоб перед ними прослала щаслива дорога. Щоб вони не забували рідного села, стежини до рідного порогу, не цурались свого роду і нашої землі. Для цього в давнину матері дарували своїм дітям рушник, коли ті покидали домівку. Ось і я хочу сьогодні простелити перед ними рушник. Хай пройдуть вони по ньому самостійну дорогу. Хай тепло цього рушника проникне до самого їхнього серця і зберігається там якнадійніше. Дивлюся мовчки на той рушник, що мати вишивала. І чую, гуси зняли крик, зозуля закували. Знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бжоли загули. Сміхнулась люба мати, і біль у серці раптом зник. Так тепло, тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала. Зірки розсипані, кожна кличе нас мерехти. Ми летіти в життя покликані, нам під зорями це межить. Ми всі розлетімося, як птиці, по разним своїм сторонам. Невольно являються мислі, прийдеться ли встретиться нам. І що нас тепер ожидає? Так пусто, тоскливо в груді, невольно душа замирає. Что ждет нас теперь впереди? Мы в школе привыкли встречаться, надеяться, верить, любить. Невольно слегка волноваться и горе, и радость делить. Нам радостно было встречаться, забыть нашей дружбы нельзя. Подруги, пора расставаться, друзья. Нас годы учебы сдружили, и помнится бурая весна о том, как мы весело жили, как школьные мчались года. Друзья, мы стоим у порога, колотится сердце в груди. Дорога, дорога, дорога нас каждого ждет впереди.
Своє покидаємо дружну нашу сім'ю молоду, полетіти до мрії маємо самостійну п'янку весну. Ніби лебеді покружляє ще над своїм гніздом. До побачення, відлітаємо всі гуртом. А 11 лет прошли быстрее сказки. Сыночек оглянуться не успел. И нет в руках учительской указки, и нет в ушах приятельской подсказки, и стерся до последней капли мел. Сданы учителям земные горы, туманности небесных Андромед, духовный облик дядьки Черномора, штаны из теоремы Пифагора и вытолкнувший воду Архимед. Выходят в люди бывшие ребята, экзаменов смирив 9-й вал. Их зрелость подтверждает аттестаты и взрослые нешкольные наряды и право на последний школьный вальс.
спасибі вам, випускники, за чарівний танець вальс. Дорогі випускники, хай доля дарує вам радісні дні, щасливі миттєвості, здійснення мрій. Дорогу встиляють хай квіти рясні, щоб впевнено з успіхом йшли ви по ній. Краси і добра на життєвій стежині, хай буде здоров'я міцного доволі, хай все, що потрібно для щастя людині, у вашій безхмарній відбудеться долі. В добру путь! До стін рідної школи вас заведе ваш перший вчитель. Дорогі діти, шановні батьки, гості, всі ми от діда-прадіда з села, і не треба нікому розказувати, звідки береться хліб, як його трудно вирощувати.
Сьогодні в нас жнива. 11 років назад з легкої руки першої вчительки Андрущенко Галини Миколаївни вкинуто було зерно знань у благодатну почву. 11 років школи і 11 років їхнього шкільного життя пройшло в науці, в труді, в клопотах як учнів, так і батьків. Сьогодні ми збираємо урожай, і дай Бог, щоб він був гарний, щоб ми гордилися своїми дітьми, які пройдуть по життю. Не забувайте своїх батьків, вчителів. Не забувайте, що ви є люди. Несіть його гордиться ними. Хай вам щастить у вашій дорозі. Будьте щасливі. Такий чудовий, такий дружний, найкращий із кращих. Мені хотілося б побажати їм у їхньому життєвому шляху чудових друзів, чудових соратників по роботі, щастя соратників по роботі. Я ж думаю, вони працювати разом. А що, плаціли не були чітко? Звісно, дружні. Так, що будуть працювати. А також, щоб вони, у кожного здійснилася його мрія, щоб кожен поступив на навчання туди, куди він хоче. Я знаю, у нас в 11 класі в основному є майбутні два захисника вітчизни. Льожа і Славі. А Ворік, щоб вони дослужились до генералів. Хлопці, вибачте, у вашій сім'ї сім'ї. Один хоче, декілька хочуть, а саме Роман, Альбін, Сергій. Хочуть вони поповнити дружній колектив нашої школи. Лена ще хоче. Дякую, Лена. І Наташа Федорченко, забули. Тільки ж, друзі, давайте ж так. Товариші, я хочу оцю чарку підняти. Звісно, минута така серйозна. Я був у мене вдома син, і тепер його не буде, хто зна поки не знає. На все життя. Коли він вернеться, а може й не вернеться. Сіоніння, Сережка, а то хто вернеться? Я хочу випити оцю чарку. Така мала, можна? Цю чарку випили за батьків, за мене, за нас, що в нас такі хороші діти, як вчителі казали, і немало труда вложили в тих дітей, хто наскільки, як. Ну, я хочу, щоб батьки дітей не забували, торби возили, як положено. Спонсорували дітей в любих учебних заведеннях. А діти теж сказали, щоб не забували. Ну, як, торба треба буде?
похожа на дурма. Чужие губы тебя ласкают, чужие губы
Слова жму, я подобен тебе.